Отже, для чого потрібен канон? І чи він взагалі потрібен? Ну, очевидно, канон – це той священний, не священний, але той основоположний список, яким послуговуються всі програми. Ну, він потрібен з тої примітивної самої природи, ну, не примітивної, перепрошую, але з тої неуникненної самою природою створеної причини, що людське життя, на жаль, скінченне. І якби ми жили 300 років, то, може би, канону не треба було, бо ми б встигли прочитати все, що написано. Хоча хто знає, може би, писали більше. Але оскільки життя, людське життя все-таки обмежене якимись часовими рамками, то так чи так ми не встигаємо все прочитати. І, знаєте, десь уже в якомусь там віці тебе починає переслідувати думка. От є скільки гарних книжок, а я, мабуть, читаю щось погане, а щось найкраще я не прочитаю, і це нечесно. Як же мені знати, як прочитати оте найкраще? Тобто канон – це мистецтво пам'ятати. Це мистецтво структурувати і зберігати нашу пам'ять. І ось в такому сенсі він просто необхідний, ну, для того, щоб кожен хоче знати, як прочитати гарні книжки і як не читати поганих книжок. Мабуть, найпростіше уявити, що канон потрібний таким, як я. Канон потрібен тим, хто викладає літературу. В школі, в університеті, будь-де. І тоді тут все зрозуміло. Ось є курс, треба за рік представити, скажімо, всю західноєвропейську літературу 20-го століття, а саме так і є, як правило. І ось, ну, мусить бути якась ідея, як же, які тексти вибрати читати студентам. Не може вони все прочитати, навіть якщо одного Пруста там, знаєте, 7 томів, а до екзамена ж воно все не прочитаєш. Але окрім цього, ну, скажімо, канон дуже потрібен письменникам, тому що кожен молодий, амбітний, майбутній геній мусить, і взагалі кожен, хто хоче стати письменником, навіть не обов'язково геніальний, кожен письменник визначає для себе попередників. Попередників для того, щоб їх знати, для того, щоб вибрати собі вчителів. Кожен мусить вибрати собі вчителів. І врешті для того, щоб в творчому змаганні, бо творчість завжди змагання, щоб в цьому творчому змаганні своїх учителів перевершити. Я ніколи не повірю, що письменники пишуть з якихось позалітературних міркувань, що вони там пишуть. Ні, вони пишуть, але пишуть погані твори. Тобто я не вірю, що гарні письменники пишуть задля втілення якоїсь ідеї, задля того, щоб когось навчити тим більше, чи щоб когось переконати. Письменники пишуть для того, щоб висловити себе і для того, щоб перевершити своїх попередників. Ось в такому сенсі кожному письменнику потрібен канон, і тоді от моя лекція, якоюсь мірою лекція про те, як стати класиком. Ну, очевидно, я навряд чи я навчу, як стати класиком, але може я принаймні трошки підкажу. Так що канон, отже, працює як така собі карта, якщо хочете. Канон працює як підказка. Це список, який хтось має формувати. Наперед забігаючи, скажу, що ви потім розгорнемо цю ідею, що так, канон – це мистецтво пам'ятати. Але бувають такі прикрі історичні казуси, так було в українській радянській літературі, коли канон стає не мистецтвом пам'яті, а мистецтвом амнезії, мистецтвом забування, мистецтвом вилучення культурної пам'яті. І тоді він стає просто ідеологічною зброєю, ідеологічним інструментом, що й було, ну, від, скажімо так, від 1932 до, ну, принаймні, до якогось там 60 приблизно другого, щоб округлити дату, скажімо, з українською літературою. Але такі казуси траплялися не лише у нас, не лише в цю епоху. Тобто дуже часто влада намагалася так чи так використати канон класики як певний ідеологічний інструмент. Отже, канон – це мистецтво пам'ятати. Хто створює список? Хто відповідальний за цей список? Я скажу приватну, як би це сказати, от приватну спонуку, яка от змусила мене про це писати і говорити. В
як це називається, програмі для зовнішнього незалежного тестування, от вона вже кілька років існує. В цій програмі, тримайтеся за стільці філологи, які знають українську поезію, в цій програмі немає поета Максима Ризького. В цій програмі є, скажімо, дуже непоганий поет Андрій Малишко і Василь Симоненко. Але для мене, просто як для читачки, не як для... Це абсолютно непорівнянні речі. Тобто, як не визначай, які критерії не бери. Максим Тадеєвич Ризький, один поруч з Павлом Тичиною, очевидно, ну, двоє найвидатніших поетів першої половини ХХ століття. Максим Ризький за будь-яких обрахунків і критеріїв входить в якусь найвищу, так би мовити, найвищу цю ієрархію української поезії всього ХХ віку. От я чесно кажу, я би дуже хотіла, я б багато заплатила, щоб побачити людину, от мені показали, оця людина викреслила зі списку Максима Тадеєвича Ризького. Таких людей треба знати. Але, очевидно, такі люди анонімні і навряд чи вони захочуть себе оприлюднити. Ну, то інша справа, що не треба аж так сумувати. На щастя, той міністерський чиновник, який викреслив зі списку Максима Ризького, він владний лише над шкільною програмою, більш ні над чим. Над функціонуванням національного канону він, на щастя, не владний. Там діють інші принципи. Отже, давайте спробуємо подивитися, як діяв, як функціонував канон української класики в усьому його розгортанні. Очевидно, що український класичний канон сформувався в добу романтизму, канони національних літератур переважно і формувалися вже в нову добу, якраз ті, які зараз функціонують в добу романтизму. Отже, наш канон сформувався в добу романтизму, сформувався він як романтично-центричний, більше того, як Шевченко-центричний. Шевченко – це так не лише у нас, так само, скажімо, в поляків, де Міцкевич є центром канону. Шевченко для нас щось більше, ніж видатний поет-романтик. Шевченко, у нас бездержавна нація була, Шевченко був батьком нації, Шевченко був символом нації. Врешті ми канонізували Шевченка. Знаєте, національна валюта, коли у нас найлітературніше, по-моєму, у світі гроші, якщо вже на грошах, це вже повна канонізація однозначно. Отже, канон української класики створився як, ще раз кажу, канон, в центрі якого були романтичні тварності, романтична естетика, і канон сформувався як Шевченко-центричний. Це не було спочатку ані добре, ані погано. Все доклалося ті, хто одразу по смерті Шевченка, навіть ще за його життя, ствердив його значення. До цього, скажімо, дуже доклався пан Філімон Куліш, очевидно. Це не було ані добре, ані погано, але в якийсь момент, як на мене, це стало погано. Принаймні від... Дивіться, давайте ще один момент, суто історико-літературний. Якщо так спрощувати карту, то перша половина 19 століття, дуже спрощуючи, перша половина 19 століття – це більш-менш романтизм, і від середини століття поступово приходить інша доба, скажімо, зорієнтована на реалізм, на життєподібність, на мімесис, на всі ці речі. Часом це, як скажімо, перехід від класицизму до романтизму, в тих же французів відбувався як романтична битва, як зудар, знаєте, як часом там маніфестації після якоїсь там вистави Віктора Гюго, як принаймні як журнальні битви, як битви на сторінках журналів, як битви, як обмін маніфестами обмінювалися як ударами там шпаги десь. І так само перехід від романтизму до реалізму теж відбувався через певну боротьбу, через утвердження, ось прийшло нове покоління, ось нова філософія позитивізму, ось ми приходимо з ідеєю життєподібності. Якщо в добу, знаєте, поети люблять різні шати, якщо в добу романтизму поет був бунтарем, богоборцем, якщо, скажімо, з
Байрон зі своєї фізичної вади зробив моду для цілої Європи, і навіть ті, в кого ноги були, з ногами було все в порядку, ходили з палицею, ну тому що Байрон ходив з палицею, в нього була пологова травма, і йому палицю було треба, інші її просто вдягали, просто брали або вдягали там ці якісь там крилатки, то письменник реалістичної доби представляє себе вже зовсім інакше. В другій половині 19 століття, ну от у нас дуже добре Франко репрезентує цю, ну давайте візьмемо слово поза, як в позитивному сенсі, чи цей образ, якщо хочете, чи цю програму. Письменники вірили в те, що вони лікарі, вони можуть поставити діагноз хворому суспільству і запропонувати рецепт, як його вилікувати. Ну, десь там великий Бальзак, каже, Згориця називав себе доктором соціальних наук, в тому сенсі, що він соціум вивчає, знає і має рецепт, як його вилікувати. Як на мене, це була ілюзія, ніколи ніяка книжка не може вилікувати суспільство, але в кожному разі таке так було. Так ось, знов-таки, в українській літературі, якщо повернемося до цього, загалом мистецький процес відбувається як зміна поколінь. І зміна поколінь ніколи не відбувається безболісно. Здебільшого, як нас вчили формалісти, не лише вони, здебільшого діти заперечують спадщину батьків, аби опертися на плечі дідів. От Дмитро Чижевський любив малювати таку хвилясту лінію і пояснювати, що через відштовхування, через покоління відбувається зміна естетичних орієнтацій. Так чи так, оця зміна поколінь не відбувається непомітно, не відбувається безболісно. В українській літературі при переході від романтизму до реалізму боротьби генерацій не було. Не було, або майже не було. Не було ні обміну маніфестами, не було маніфестів, врешті-решт, не було періодики, не було програм. Причина дуже проста. Врешті не було нормального літературного процесу, не було українськомовної літературної преси тощо. І ось я би сказала, я свідома того, що я говорю якусь, може, гріховну річ, але я би сказала, що врешті це говорили до мене, що для української літератури романтизм став таким собі естетичним тупиком. От такою собі бідою, яку ніяк не могли подолати. Спочатку Шевченко був піднесений в центр канону. І кажу ще раз, все було ну, так мало бути. Але далі епігони Шевченка перетворили шевченківську манеру в таку собі, знаєте, ну, щоб не сказати синекуру. От пиши під Шевченка, і все буде добре. Пиши під Шевченка, і ніхто тебе ні в чому не звинуватить. І, власне, те, що боротьба генерацій не відбулася, на програмному рівні нові естетичні засади не були проголошені. Стара манера не була заперечена. У нас ця романтична манера дотривала, ну, якщо так майже не перебільшувати, до мало не до кінця ХХ століття. І я думаю, що уже принаймні наприкінці століття ХІХ було очевидно, що вся ця поезія, яка кликала до боротьби, всі ці римування неньки України і квітів соловейків, все воно вже набило оскому, щиро скажу, уже раннім модерністам. Якщо я не помиляюсь, 1906-го, десь біля того року, Леся Українка була першою, по-моєму, вона була першою, ну, скільки я знаю, може, якийсь ще є текст, вона першою сказала про, зважилася, мала мужність, у нас жінки взагалі мужні в нашій літературі, мала мужність сказати про фальшивість цього культу Шевченка. Там вірш називається «Здається легенда», йдеться про те, що от, і там дуже добре видно, там зашифровано це, там не названо Шевченка, але йдеться про дату рождення і смерті заразом, отже явно, що йдеться про 9-10 березня, і це вказівка на Шевченка, йдеться про те, як поет випустив своїх вільних птахів, свої вірші,
у світ, громада їх половила, чорненьких побілила, біленьких трохи почорнила, посадила в золоту клітку і принесла поету якраз от на дату рождення і смерті заразом, принесла от в подарунок свою шану. Поет спитав: громадо мила, де ти набрала цього дива? Він не пізнав своїх дітей. Тобто, Лесі Українці йшлося насамперед про заперечення оцього культу фальшивого, сльозливого, щоб не сказати якесь ще слово, культу Шевченка. І очевидно, що розрив мусив відбутися. Власне кажучи, лише в перші роки ХХ століття, лише з виходом на авансцену цього покоління ранніх модерністів, Лесі Українця, Коцюбинський, власне, відбувається цей розрив. Першим, хто заговорив про потребу модернізації канону і про життєдайність боротьби генерацій, хто дуже різко виступив проти батьків, був хатянин Микола Євшан. На загал, боротьба, конфлікт. Якщо у нас по досі люблять розказувати, що в нас не було конфлікту генерацій. Це неправда. Якби не було конфлікту генерації, не було, ми б досі ж писали як Шевченко. Або можна як Сковорода. Ще краще. Насправді боротьба генерацій була, тільки її всіляко намагалися ховати від людських очей. Так ось, спочатку молодомузиці, а потім хатяни були першими, хто зважився про це говорити вголос. Остап Луцький, один з провідних критиків молодої музи, казав приблизно так, що, мовляв, у нас досі не було боротьби генерації, тому що ніби не було підстав. Естетичні проблеми до уваги не бралися, а борються за естетичні виміри. Естетичні проблеми, казав Луцький, а потім щось схоже казав Микола Євшан, до уваги не бралися. А так, яка ж боротьба поколінь? Усі письменники однаково люблять неньку Україну. Всі письменники однаково хочуть їй служити. Всі однаково пишуть для того, щоб її розбудовувати, оспівувати. Ну, який же конфлікт поколінь? Десь там, у тих французів, там конфлікт поколінь. А в нас нема. Микола Євшан 12-го року друкує в українській хаті статтю «Боротьба генерації в українській літературі», в якій кидає дуже жорстокі звинувачення батькам. Насамперед Сергію Єфремову, його відома стаття «Лицар темної ночі», він каже, що батьки-патріоти сиділи на патріотичній печі і так знизили градус літературного життя, що просто воно вже от на точці замерзання, дуже актуально сьогодні. І, мовляв, а тепер вони ще звинувачують нас в тому, що ми не шануємо святощі. Євшан мав досить сміливості і водночас мав досить естетичного смаку. Він бездоганно вгадав канон класиків модернізму. Це Євшан вперше назвав трійку, яка по досі вважається в центрі нашого модерністського канону. Це Євшан сказав: Лесі Українка, Ольга Кобилянська, Михайло Коцюбинський. 12-й рік, вони ще всі живі, вони ще всі пишуть. Це дуже рідко буває, що сучасники не бачать. Канон насправді може визначити лише наступне покоління, коли буде зрозуміло, як ці письменники вплинули на наступників. Там ще цього не було зрозуміло, але от Євшан, він зміг це означити. І він означив це безпомильно, за що, чим можна тільки дивуватися і захоплюватися. Отже, поступово починають модернізувати канон. Якщо Євшан цю проблему лише означив, про перетрушування поки що не йшлося, насправді ранні модерністи про це почали говорити. Правда, говорити може більше в приватно, ніж публічно. Ну, скажімо, листи десь так 20-літньої Лариси Косач до Михайла Петровича Драгоманова, до шанованого дядька. Ці листи дуже цікаві. Листування Лесі України – це взагалі надзвичайно цікава лектура, але ці листи, у них дуже багато зауважень на адресу письменників старшого покоління.
десь там, прочитавши роман Чайловицького «Над Чорним морем», вона пише: «Та тільки не судіть нас по романах не чуя, бо вся Україна здалася би дурною, як такі романи писати, то вже краще пір'я дерти». Ось таких завваг 20-літньої майже дебютантки на адресу класика багато. І дякувати Богу, це покоління принаймні розуміло свою відмінність. Вони, у них вже були нові естетичні орієнтації. Вони хотіли писати якось інакше. Ну, скажімо, от якби мене спитали, це так дуже приватно і в дужках, я би першого, кого викинула зі шкільної програми, то це Карпенко Карло, чесне слово. Як на мене, нуднішого письменника, як Карпенко Карло, в шкільній програмі немає. Ну, це суб'єктивно. І Леся Українка таки в кількох листах говорить про те, що писати так, як пише Карпенко Карий, сьогодні вже просто, це вже така старосвідчина, що вже просто краще пір'я дерти. Тобто розрив насправді відбувся. Коли і молоде покоління вже були принаймні дві трибуни. Вже була молода муза з її журналом «Світ», була українська хата, яка не там навіть вони усвідомлювали. От старші йшли до Франка літературно-науковий вісник. Хоча Франко, до його честі, Франко бував дуже консервативним у своїх естетичних поглядах і дуже гострим в оцінці тої ж молодої музи. Але редактор Іван Франко охоче надавав сторінки літературно-наукового вісника небредагованого і представникам молодшого покоління, і тим, хто висловлював модерністські незгідливі погляди. Це треба мати на увазі, бо зараз Франка так люблять скубати, модно стало. Але люби Боже право. Отож, вже був журнал «Українська хата», вже була можливість сказати щось своє. І коли Сергій Єфремов в тих сумно відомих статтях, друкованих в журналі «Київська старина» у поисках нової красоти і на мертвої точки, коли Сергій Єфремов, не жаліючи просто знищувальної лексики, назвав, Лесю Українку він не зачепив просто з огляду на авторитет її батьків, я так розумію, там найбільше дісталося Кобилянський, яка, мовляв, за Єфремовим. От підстава для оцінки. Госпожа Кобилянська пише, маючи народом даний талант, от не служить цим талантом народу, а розмінює його на всяку... приблизно так. Розмінює його на всякі речі невартісні. Взагалі, Єфремову чомусь в усіх писаннях, особливо Яцького дісталось, там йому бачилася розпуст, кінецвітня розпуста, порнографія і еротика. Я, якщо чесно, я, прочитавши статтю Єфремова, я дістала Яцького, якого я давненько читала, і почала шукати, де ж, інтересно, в нас так мало еротики, розпусти і всього іншого. Неймовірно цнотливі тексти, де Сергій Олександрович там його бачив, хто його знає. В кожному разі цей конфлікт відбувся. Ці статті Єфремова збурили, йому хотіли відповідати, але відповідь Лесі Українки так ніколи не надрукували. Просто редакція не хотіла. Але все ж таки, йшлося до модернізації канону, йшлося до того, що українська література все-таки йшла. На дворі вже був модернізм, на дворі була інша доба. І хочеш, не хочеш, але цитуючи того ж Остапа Луцького, з-за густих вишневих садків вже подекуди почали з'являтися небажані постаті якихось модерністів. І навіть густі вишневі садки вже не могли так їх заховати, щоб здавалося, що їх немає. Можна бачити цю проблему розриву на різних рівнях. По-перше, письменники-модерністи мусили виборсуватися з-під впливу попередників. От це дуже добре видно у Михайла Косюбинського, і це дуже добре простежено на творчості Косюбинського, це зробили ще в 20-ті роки. Косюбинський починав писати в стилі Нечуя Левицького. Якщо прочитати, що ми там у школі, ми всі вчили там якісь такі, якусь Харитю або Ялинку. Скажімо, легко порівняти Ялинка, «Різдвяна собі різдвяна казка», як у всій ранній прозі Косюбинського, він страшенно зловживає зменшувально-пасливими суфіксами, він дуже хоче розжалобити реципієнта,
Там, що той хлопчик може і не загине, що врешті різдвяна казка закінчилася щасливо, а там уже голосить мати, вже там такий майже жанр голосіння. Тобто насправді, і на цьому, на рівні стилю видно, як навіть густота порівняння зі словами «наче», «не наче», «наче сонце на вечірньому прузі» і так далі, це видає учнівську залежність від Нечуя Левицького. І можна побачити, як приблизно 1901-1902 роком, скажімо, від Лялечки. Лялечка, неабищо. Лялечка – це пародія на образ народної вчительки, та це посягання на найсвятіше. Хто може бути святіший, ніж народна вчителька в каноні позитивістських цінностей? А тут тобі шанований Михайло Козюбинський пише памфлет, дає знищувальний портрет тої самої народної вчительки з її там якимось невдалим життям, незадоволеним потребами там любити і бути любленою, жіночим нещастям тощо. І врешті з-під оцього нечуївського «наче, не наче» імпресіоніст Косюбинський таки виборсується уже аж після Лялечки, скажімо, від 1901-1902 року. Так само, скажімо, Леся Українка, яка починала там «До тебе, Україна, наша бездольна мати», слово «зброя», слово «криця», але насправді ж то вже від одержимої, є така красива метафора, що український модернізм почався в січні, 18-го, здається, січня 1901 року, коли Леся Українка написала «Одержиму». Очевидно, це метафора, але вона гарна. Отож, Леся Українка вже так само означить модерністські тенденції. Щось змінилося, але покоління ранніх модерністів лише означило проблему, канон вони не змінили. Заслуга модернізації канону належить поколінню неокласики. Заслуга належить поколінню 20-х років і, зокрема, київським неокласикам. Я маю на увазі не лише оте Гроно П'ятірне, поетів, яке ми завжди згадуємо. Я вважаю, багато разів це обґрунтовувала, що неокласики – це школа, їх як мінімум 12, як апостолів. Це школа, це певна навколо Миколи Зерова, якщо його підважати метром, окрім 5 поетів, групуються і прозаїки, і критики, і літературознавці, які вийшли з, як вони себе називали, парціяни, які вийшли зі школи професора Володимира Переца в університеті Святого Володимира. І ось, власне, неокласики зробили дуже важливу річ. Неокласики взялися модернізувати канон, перетрушувати, або, як казав Микола Зеров, перевіювати на току критики всю спадщину українського, принаймні 19 століття. І що кардинально змінилося? Моноцентричний, шевченкоцентричний канон. Неокласики спромовити поліцентричним. Я думаю, що вже достатньо багато говорено про те, як сприймали Шевченка в 20-ті роки. Очевидно, поруч з Шевченком неокласики Зеров, скажімо, чи Петрова, Филиппович, слід поставити як мінімум дві постаті. Це двоє європеїстів – Григорій Сковорода і Пантелеймон Куліш. До Шевченка ставлення було справді дуже амбівалентне. Микола Хвильовий устами свого героя, я маю на увазі Петра Карамазова-Вайшнепа, героя, який, власне кажучи, якого можна назвати альтер-его автора. Дмитро Карамазов каже, що, я цитую дуже близько до тексту, може не дослідно, але дуже близько, Шевченко – цей, можливо, непоганий поет, але не диво нікчемна і безвольна людина, кастрував українську інтелігенцію. І за Дмитром Карамазовим Шевченко винен у тому, що він затримав культурний розвиток нації. Я не солідаризуюся з Дмитром Карамазовим, але те, що це було сказано причому письменником, який був лідером покоління, це надзвичайно симптоматично. Зрозуміло, що авангардисти, їм сам Бог велів палити класиків, палити авторитети любили, недарма
один з найблискучіших кроків у поетичній кар'єрі метра неокласиків, метра футуристів Михайля Семенка, коли він з'явив ще «Палю Кобзар», або це його оповідання, де він розповідає, як він своєму в купе, їдучи в купе поїзда, дарує по-дорожньому. Дарує Кобзар, Шевченка надписуючи його як свою книжку. Ось такі жести, оце символічне «Палю Кобзар» в устах найголосливішого українського футуриста, як-ніяк метра українських авангардистів. Це жест дуже показовий. Звичайно, що ні Микола Зеров, ні... І що за звуки в цього мікрофона? Ні Микола Зеров, ні, скажімо, хтось іще з освіченіших і тих, хто добре знав літературу творців нового канону, не могли би сказати щось таке про Шевченка, як сказав Дмитро Карамазов. Але при цьому, скажімо, прикметно, Микола Зеров дуже мало статей, власне, дуже мало звертається до творчості Шевченка. Зеров, схоже, робить навіть такий демонстративний жест. Він закінчує своє нове українське письменство до Шевченка і починає, називає книжку доволі визивно, як на ті часи, «Від Куліша до Винниченка». Не від Шевченка до Винниченка, але від Куліша до Винниченка. Це справді, от, якщо так подумати, з точки зору навіть нашого розуміння літературного розвитку, це виклик. Чому Сковорода, чому Куліш? Справді, перша половина 20-х років проходить під знаком Сковороди, про нього дуже багато пишуть. Останній номер журналу «Книгар», так вийшло, але теж по-своєму символічно, останній номер журналу «Книгар» був якраз присвячений Сковороді. І це тема, про якою, здається, ще не перейнялися як слід, вплив Сковороди на український модернізм. Він дуже великий. Вплив Сковороди можна бачити і в Хвильового, і, звичайно, ж Максима Рильського, і в Павла Тичини, для якого Сковорода от став таким, такою тема Сковороди на все життя, якоюсь там занозою була. Тобто вплив Сковороди на український модернізм дуже великий, насамперед тому, що Сковорода – це європеїст. Сковорода – це представник отої універсальної, універсалістської моделі української літератури, це барокова модель, її дуже цінували. Сама мода на бароко в 10-ті роки 20-го століття пов'язана теж з тим, що намагалися відкинути оцю мужицьку модель. Ну, мужицьку, очевидно, як в лапках. А, скажімо, такий екстравагантний модерніст, як мурійський критик і письменник Ігор Костецький, взагалі написав, що єдиним нашим послідовним модерністом був Григорій Сковорода, людоньки, і що перехід від мови Сковороди, універсальної мови, мова, яка вібрала в себе і латин, і греку, і та-та-та, перехід до простонародного балаку Івана Котляревського, мовляв, був просто катастрофічним для української літератури, тому що мова орієнтована лише на розмовну, народну мову, дуже звужувала можливість обговорення якихось універсалістських, філософських проблем, богословських проблем. Ну, можна над цим трошки посміятися, надто екстравагантно, але не заперечиш багато чого, що з того, що про що твердить Ігор Костецький. Так що Сковорода був потрібен в цьому каноні, який вибудовується, оцей модерністський канон, вибудовується Сковорода, потрібна як рівновага поруч з Шевченком. Сковорода – представник нашої універсалістської, європейськи зорієнтованої, високої літератури, яка поки що не мала своїм реципієнтом того мужика, якого потім хоче бачити своїм реципієнтом франкозним, є мужик пролог на епілог. Пантелеймон Куліш, бачите, не ми говоримо мова, а мова говорить нами. Так і Пантелеймон, не Микола Куліш, хоча їх два.
Отже, Пантелеймон Куліш так само, з Кулішем проблема була та, що так, Куліш європеїст, як там у знаменитому сонеті Зерова, в Європі хоче ставити корінь, над він бере тупість і мору гулінь, в Європі хоче ставити корінь, над творами культурників п'яніє, днів старечих тяга та легка, і навіть смертних муках агонії, в повітрі пише ще його рука. Зеро, може, десь сам хотів бачити такий свій кінець, але йому не судилося такого щасливого кінця. Так ось, з іншого боку, з Кулішем була та проблема, що вочевидь за рівнем таланту, а тут нікуди не дінешся, за рівнем таланту він Шевченко не дорівнює. І тому ось оця трійка, оця спроба от поставити поруч Шевченком Куліша і Сковороду була спробою не просто модернізувати, але європеїзувати канон. Водночас неокласики роблять неймовірно багато. Вони встигли за ці там 8 років, які їм було вділено, вони встигли неймовірно багато. Вони власне визначають вслід за Євшаном, але Євшан лише сказав, вони дуже багато зробили. Вони видають 12 томів «Лисі Українки», 12 томів Косюбинського, та по досі немає кращого видання «Лисі Українки», як видання 20-х років за редакцією Миколи Зерова. По досі, підкреслюю. В радянському 12-томнику є купюра, радянського 12-томнику просто здерті тупо і нахабно спаплюживши в процесі здирання примітки до того 12-томника. Так що, власне кажучи, для неокласиків зрозуміло, що Косюбинський і Леся Українка – це їхні попередники, це оцей модернізм, який якось має усталитися. І воно б ніби все би мало бути логічно, от логіка літературного розвитку тут дуже добре працювала. Але далі втрутилися позалітературні, політичні, ідеологічні чинники. І від початку 30-х років, від умовного, ну як хочете, 32-го рік постанови, вікоповної постанови ЦК ВКПБ, до речі, унікальний випадок. От я не втомлююсь здивуватися. Унікальний випадок, коли новий стиль було визначено найвищим державним декретом. Це от якби зараз включили телевізор сьогодні, знаєте, а нам кажуть, Верховна Рада постановила, що з завтрашнього дня в нас от такий-такий стиль. А то от саме так було. Сказали, що з завтрашнього дня в нас от новий стиль – соціалістичний реаліст. І тут цей соціалістичний реалізм мав велику проблему з каноном. Оскільки чому радянська влада так опікувалася письменниками? Ну нащо вони їм були потрібні? Чому Йосип Іссаріонович Сталін сам читав всі тексти, які висувалися на сталінську премію, і сам тикав пальчиком, кого нагородити? Чому їм так, нащо вони їм було треба? Ну, зрозуміло, не з любові до літератури. Не треба їх переоцінювати. Література мала працювати як ідеологічний інструмент. Література мала працювати мала забезпечувати певні пропагандистські завдання. Письменники, знаєте, ніколи письменникам, ну якщо так от подивитися ззовні, ну так от просто ніби так от поверхово, та ніколи письменникам не платили таких гонорарів, ніколи вони не жили так матеріально забезпечені, як радянські письменники. Боже мій, якщо вже верхній, ну про верхній, так мовити, про найвидатніших ідеться. Але ціну вони платили неймовірно. Тому що письменників було зведено до рангу державних службовців високого рівня. І як оці державні службовці, вони були добре забезпечені і мусили проводити політику в маси. Ну, а для того, щоб проводити політику, вони мусили бути на цій політичній державній службі. Так ось до канону. З каноном, отут якраз від умовного 32-го, як хочете, від 13 травня 33-го року, для мене це символічна дата кінця українського от самогубства Хвильового, як символічна дата, от кінець українського модернізму. От тут починається історія канону як мистецтва амнезії. Тепер уже не канон як мистецтво пам'ятати, але канон як мистецтво амнезії. Творці радянського канону, а відповідно радянських програм, а там же суща біда була, вони мали безліч клопоту. Ну, знаєте, письменників щодня саджали, ну не щодня, то через день. Тут тобі класик, підручники видали величезним тиражем, посадили, тут вилучають підручники, знову друкують. І так же, це ж таке, знаєте, вічний двигун.
Отже, насправді творці нового радянського канону зіткнулися з неймовірно важкими теоретичними, візьмемо в лапки це слово, проблемами. Фактично всі українські письменники 19 століття були українськими буржуазними націоналістами. Ну, без винятку всі. І що з ними робити? Ну, більшість такими і лишили. Були смішні речі. В усіх виданнях нам розказували, що Олена Пчілка – українська буржуазна націоналістка. А от її донька, вона вже революційна демократка. Тобто, от так, знаєте, посеред вітальні косачів мала стояти барикада і мама з донькою махати цими прапорами. В українських буржуазних націоналістах вже було багато, ну якось їх там когось трошки підшовували, когось підмальовували, когось закидали, замикали, комусь грим накладали. Найбільше клопоту, очевидно, було з Шевченком, я так підозрюю. І отут якраз історія творення оцього канону, радянського канону, показує, це унікальний експеримент, я думаю, в усій європейській практиці, вона показує опірність матеріалу. Що дуже цікаво. Взагалі українська література показує, що історія 20-го століття показує, що є певна живучість, от яку не можна повністю закопати, як не старатися. Опірність матеріалу очевидна. Ну, уже хто як хто, а Шевченко з його там раби, підніжки, грязь Москви і так далі, і так далі, на роль українського буржуазного націоналіста, ну просто 100% годився. Але Шевченка вилучити з канону було неможливо. Шевченко центрує канон. Шевченко для української свідомості, а це українська свідомість ще сформована добою Української Народної Республіки, маєте мати на увазі, Шевченко в центрі канону, його вилучити просто нема як. Ну не можна. Українська література от цьому опирається, українська національна свідомість цьому опирається, якщо хочете. Було знайдено спасенну формулу, її сумнівну честь її винаходу приписують Євгену Шабльовському, Шевченко – революційний демократ і учень російських революційних демократів, яких він здебільшого в очі не бачив, але учень. Оце Шевченко – революційний демократ якось врятувало, щось не цитували, щось там десь якось замовчували. Мені розповідали, Шевченко знався, що в 60-ті роки після лекцій, таких от як сьогоднішня, скажімо, часом підходили вчителі, от лекції для вчителів, і тихенько питали от на вушку, скажіть, а де прочитати забороненого Шевченка? Як це не дивно, але Шевченка майже не, ну за винятком буквально кількох там текстів, Шевченка майже не вилучав. Купюр з Івана Франка, як ми знаємо, вже зараз набралось на цілий товстий том. Бояриня Лисі Українки була заборонена. Я ж не кажу про листи Лисі Українки в тому радянському 12 томнику, вони спотворені вилученнями так, що там часом просто не можеш, текст не має смислу, бо просто вирвані от шматки. Переважно там вилучали якраз обговорення національної проблематики. Отже, таким чином, Шевченко в каноні лишений, над ним пророблені певні ідеологічні якісь процедури. Ну, а на вакантну роль українського буржуазного націоналіста, ясно, підпав Пантелеймон Куліш. Хоча, так як подивитися з здорового глузду, то Куліш значно менше винен, ніж Шевченко. Куліш не завжди був послідовним, Куліш часом був русофілом. Ну, в кожному разі, Куліш от значно більше надавав себе на роль. Шевченко більше надавався на роль націоналіста, звичайно, ніж Куліш. Але, принцип який? Якщо не Шевченко, то Куліш. І що ще, що катастрофічне сталося в радянському каноні? Ті, хто вчився, як я, в радянській школі, можуть пам'ятати, от ми вчили, дивіться, на сьогодні, от якщо говорити про українську прозу 20-го століття, я зараз назву п'ятьох першорядних для мене авторів. Володимир Винниченко, Микола Хвильовий, Валер'ян Підмогильний, Віктор Домонтович, Майк Йогансен. От для мене це топ-п'ятірка. Жодного з цих письменників у моїй шкільній і університетській програмі не було. Зараз би мене мусили спитати, от
вчи, а Хріна ж взагалі вчилася, що вчили. Тобто оцих письменників не було. Гірше було ще ось що. Так, скажімо, по-перше, в отой канон, за яким вчилися в 30-ті роки, то там взагалі там випалене поле, там просто от. Але навіть там взагалі нема про що говорити, там не було навіть списку, там була поліційний дозвіл був, так би мовити. Але навіть після 53-го року в цих реабілітаційних процесах була дивовижна половинчатість. По-перше, багато про кого не було про що говорити. Не можна було навіть говорити про реабілітацію, скажімо, Винниченка чи Хвильового. Ну, вороги ворогами. Добре, вони причетні до політичних якихось речей. Є історія про те, що Винниченка пробувала реабілітацію, але це ясно не могло пройти. Там все, з Винниченком, до речі, там все опиралося в таку трохи кумедну навіть річ. Вождь більшовиків Володимир Ульянов Ленін у приватному листі до коханої жінки написав, вона йому похвалилася, що вона прочитала заповіти батьків, їй дуже сподобалося, а він у відповідь написав, цитую мовою оригіналу, архіскверне подражання архіскверного Достоєвського, і через це перейти не можна було ніяк. Тобто, ну, Хвильового не можна було не те, що хвалити, навіть лаяти. Гірше з тим, що письменники, які були в каноні, вони так само були представлені кастрованими. Все робилось, насправді була я думаю, що тут була ще і суто політична така от настанова, тому що українська література будь-що мусила бути виглядати гіршою за велику російську літературу. Вона була представлена провінційною, бідною. Щось там писали фольклорне, сонячне, таке собі от пісенне, але яка філософія? Яка може бути філософія в українській літературі? Ну що? Провінційна собі література – це нормальний статус колонізованої літератури, колонізованої нації. І з цим нікуди не дінешся. Якщо, скажімо, Микола Куліш був, в цього разі таки був реабілітований після смерті Сталіна, то він був представлений двома п'єсами ранніми. 97 «Гумен в степах», тобто всі його шедеври були поза текстом, поза каноном, поза вивченням. І так з багатьма, якщо там Положник був реабілітований, то він був десь там на задвірках і ніхто не висував. Чи існував паралельний канон? Так, існував. До чести інтелектуалів української діаспори паралельний канон існував. Тобто твори видавалися, антології видавалися, скажімо, той же Григорій Олександрович Костюх, який веде п'ятитомник Хвильового з блискучими коментарями. Це інша реальність, зазеркалля. Але трошки все-таки навіть зазеркалля часом щось там звідти проглядало. От, скажімо, Максим Рильський з Конгресу славістів з Болгарії в 50-ті роки привіз подаровану перекладачкою Галією Горбач антологію української прози 20-го століття. Вона називалася «Синій листопад», там був Хвильовий, там були всі, от така собі. І очевидно, що він потім пише про це в листах, і він це цілком приязно толерує, тобто він розуміє, що це і є справжній канон. Так що паралельний канон, на щастя, існував, і це трошки те, що він існував, трохи полегшило ситуацію кінця 80-х років минулого століття. Тому що коли враз стало все можна, коли радянська ідеологія перестала працювати і заборони впали, я би сказала, що процеси канонізації все одно пішли дуже складно, щоб не сказати тяжко або навіть гірко. Про що мені йдеться? Від 85-го чи 86-го року українське літературознавство, а літературознавство було зведено до рівня науки дуже ідеологічної, і радянського вишколу філологи просто не знали багато чого з того, про що ми зараз говоримо, просто не знали, елементарно. Радянське літературознавство кінця 80-х і 90-х років розвивалося під шляхетним, ніби гаслом, я би назвала його псевдошляхетним, гаслом заповнення білих плям.
От є білі плями, давайте притьмом всіх друг. Чим більше, тим краще. Ну, воно то так, чим більше, тим краще, то так. Але канонізація, і тоді ж постала проблема шкільної і університетської програми. Ну, перше, що треба було притьмом зробити, це дерадянізувати канон і дерадянізувати програми. Ну, мені казали люди, яким я не можу не вірити, що от тоді десь там всерйоз обговорювалася ідея, от був підручник науковий комунізм, давайте напишемо підручник науковий націоналізм. Так ось, от за цим принципом дерадянізувався канон. Тобто ідеологічний радянський плюс червоний міняли на тепер вже жовто-блакитний український плюс. Краще від цього не дуже було. Ну, деякі, ну хто вже класики, які були остаточно вже такі найбільш спрофановані. Ну, от що сталося з Корнійчуком? З Корнійчуком? У мене таке, ну, як Корнійчук, це класик всіх часів і народів, по-моєму, більше премій, нагород і визнань, як у Корнійчука, мабуть, ні в кого ніколи не було. Я думаю, що посад у Корнійчука таке більше було. Але от де подівся Корнійчук? Він запав в якусь чорну діру, отак от, навіть важко сказати, де він дівся. Ніхто його не вилучав, ніхто його не захищав, він десь дівся і нема. Нормально. Звідки прийшов туди, очевидно, і запав. З Гончаром, до речі, складніше, зараз ми про нього поговоримо, якщо ще лишиться час, з Гончарем складніше по досі. Можна я щось запитати? Можна. Олександр Степанович, я 31 грудня потягнувся до колекції і взяв цю книжку, Соломія Павловича. Там розкішне твоє переднє слово. Якщо можна, зараз, от просто зараз, трошки про Соломію, бо вже немає Єлі Зборовської, якщо можна. Давайте про це. Я обов'язково скажу про цю книжку, але через 5 хвилин. Отже, дивіться, Корнійчук запався в чорну діру, з ним простіше. Але канон робили методом латання. Тоді здавалося, і, до речі, інерція ця працює в шкільній програмі, як на мене, досі. Олена Теліга, Олег Ольжич, Іван Багряний, Улас Самчук. Ці письменники були першими введені в програми. Ці письменники перших піднесли як класи. Чи естетичні вартості цих текстів давали для себе підстави? Як на мене, як на мій особистий погляд, то ні. Я не знаю, по-моєму, років 10 забрало, щоб Віктор Петров Домонтович, як на мене, найкращий мурівський романіст, і взагалі один з кращих романістів українського 20-го століття, війшов у шкільну програму поруч з Іваном Багряним. На сьогодні існує проблема, от там, про яку я казала. По-перше, на мій погляд, не можуть існувати в одному каноні, ну, скажімо, Олесь Гончар і Віктор Домонтович. Ну, от не можуть, це як на мене. Тобто, я стою на тому, що значення Олеся Гончара надзвичайно перебільшене. Це Гончар був стовпом радянського канону, стовпом українського соціалістичного реалізму. Для мене роман «Собор», мої студенти мені клялися цього року, що дехто з них вчив у школі прапорництва. Ну, не знаю. Якщо це правда, я не маю підстави дітям не вірити, я просто, я хотіла бачити ту вчительку, як же можна сьогодні розказувати про Хому Хаєцького, який повчає європейців іменем радянського народу, як їм жити. Але роман «Собор» — це роман, для мене «Собор» — це роман, який важливий тим, що було сказано, але страшенно не цікавий тим, як це було сказано, і на сьогодні він... Мені образливо, що українську літературу представляє роман «Собор», роман, в якому психологія героїв не розроблена, роман з нудним сюжетом, роман, в якому йдеться про якісь такі... Роман адресований якомусь трохи недорікуватому реципієнтові, як на мене. Тобто, от роман, що називається для неперевченого, скажімо так, реципієнта.
І дещо собор представ... Я вже якби Гончара, то для мене, скажімо, для мене «Людина і зброя» однозначно кращий роман в доробку Гончара, ніж собор. Там, принаймні, автобіографічного є трохи якогось психологізму, якому віриш. Роман «Собор» я просто йому не вірю. Героям робітничої зачіплянки якось мені вірити важко. Отже, справді проблема з деканонізацією Олеся Гончара, який вони повинні, принаймні, бути в центрі канону, а в шкільній програмі вони сьогодні саме так. Це дуже важливо, тому що пропорції зміщуються. Якщо віддати менше місця Гончару, тоді може лишиться місце для Рильського, якого немає в програмі зовнішнього незалежного тестування. Якщо вже вибирати між Гончарем і Рильським, ну я однозначно за Рильського, знаєте. Отже, закінчимо на тому, що працювати повинні естетичні критерії. І тоді багато чого просто стане на своє місце. Врешті, як твориться канон? Канон не має іншого способу. Працює дуже проста формула. Краще, ніж, гірше, ніж. І канон твориться зусиллями академічної спільноти. Треба, щоб багато літературознавців, багато читачів, які мають авторитет, сказали, що це добре. Тоді іншого способу сформувати канон просто немає. Без консенсусу, без дотичності от якоїсь колективної фахової думки, все інше буде лише... Так, будь-хто там складає програму, скаже, а мені подобається собор. Ну, а мені подобається прапорносця. Але це не підстава, щоб на мою вимогу ставили прапорносця, або на його вимогу собор. Тобто, мусить бути обговорення, мусить бути до формування оцього канону в його шкільній, в шкільному і університетському програмному вимірі, мусить бути причетними, як ніяк, ося фахова спільнота літературознавчого, для того вона і існує. Я думаю, що зараз згадали, я не можу не реагувати на просьбу, зараз згадали цю книжку Соломії Павличко, Річаків, що саме вона була одною з перших, хто в книжці «Дискурс модернізму в українській літературі», Соломія була одною з перших, хто пробувала модернізувати канон, хто пробувала дерадянізувати канон. Когось вона просто діставала з небуття, як от Агата Ангела Кримського, якого і до неї забули, і тепер після неї ми якось успішно забуваємо. Книжка Соломії Павличко про Агата Ангела Кримського, вона дуже погано була представлена, вона не отримала того розголосу, який їй належав би за рівнем книжки. І саме тепер важливо, по-перше, визначити, обговорити. Я розумію, що ми сьогодні нічого не вирішимо, але нема знову таки іншого способу, як про це говорити. Треба це проговорити, треба показати чорні діри, в які западають, треба показати необхідність вилучення. Знаєте, колись кажуть, що, я розумію, що це фантазія, але все-таки кажуть, що... Ну, не кажуть так, воно є. Один з важливих чинників постання незалежної української держави була діяльність так званого комітету солдатських матерів. Коли об'єдналися матері, аби не допускати ці дітей, яких послали на війну в Афганістан, в гарячі точки, тощо. Так от я би зараз сама би очолила такий собі комітет, тільки того можуть створити, такий собі комітет матерів, які хочуть захистити своїх дітей в школі і в університеті від читання поганої української літератури. Дуже патріотична справа, запевняю вас. Насправді навряд чи це здійснено, але я готова би долучитися до цієї ініціативи, якщо молодь візьметься за неї. Бо врешті кому нудно слухати лекції про Самчука і Гончара? Думаю, що такий ж студента. Йдеться про те, що... Одне з моїх найсильніших естетичних вражень, мені колись десь трапилась в руки книжка, видана вже пострадянські часи, це були виправні твори Ольги Кобилянської. Там була людина і царівна, ідеологічно все в порядку. І це була царя шкільна бібліотека. На обкладинці була фотографія Кобилянської, вони одну десь таку, де вони її вишкрябали, я не знаю, бо Кобилянській є багато таких, таких фотографій в гарних суконках, вона ж таки була панна Галицька. А це була фотографія в такій хустці, знаєте, сьогодні дуже гарно так вив'язуватися, така хустка, отак, знаєте, така темна хустка, так трикутничком, як селянської тітоньки, так вив'язана.
оця фотографія була на обкладинці цієї. Це теж проблема репрезентації, це як в усіх шкільних підручниках нашої доби, не знаю, може і зараз так, українських письменників люблять показати в вишиванці із орденом близько. Причому і те якось сусіди. Це теж проблема того, як ми представляємо. Отже, проблема канону, насправді, проблема, яка має не лише теоретичне, а і суто практичне значення. Так що я закінчу тим, що якщо створимо таку от спілку, то я готова до неї долучитися. Дякую. Якщо ніхто нічого не хоче спитати, або вже зараз організувати спілку, то на тому ніби і все проще. Все-таки, яким би був канон, якби... Яким був би канон, якби ви його створювали і створювали зараз? Ну дивіться, це питання, це дуже довго повністю розповісти, але все-таки, я одразу кажу, я би вилучила з класу з 19 століття, я би принаймні дуже мало місця віддала Карпенку Карму, дуже слабкий драматург. Я би представила Лесю Українку, звичайно ж, не бояринею. Непогана драма, але не належить до її шедеврів. Для мене дивоглядно, чому бояриня в шкільній програмі. Просто дивоглядно. Тільки тому, що вона була заборонена. Є 4 шедевральні п'єси загально визнані Лесі Українки. Я би, очевидно, я не знаю, як там з тими молодшими класами, якщо там є, я просто не знаю, якщо там є оці дуже сердобольні оповідання про нещасних дітей, то я би їх теж вилучила. Я би, звичайно, замінила Собор Гончара романом «Без ґрунту» Домонтовича, там є чому. Ці романи перекликаються, перегукуються з моєї точки зору, і я підозрюю навіть, що Гончар писав, ну, маючи на увазі дзеркалку щодо «Без ґрунту». Я би, є ще проблема, я не знаю, що б я з цим робила, я б задумалася, як представлена сучасна література. Класика класикою, от є там якась така штука в програмі, як там твори для позакласного читання чи щось таке. Ну, мені здається, що я принаймні сама часом бачу в книгарні, і такі от собі, ну, нормального вигляду от підлітки читають там Жадана чи БЖД Сашка Ушкалова. Дайте, є ж проблема, розумієте, є проблема доступу, хай його не буде в шкільній, я не кажу, що треба підручнику, я не кажу, що треба Сашка Ушкалова в шкільний підручник, Боже збав, ні. Але треба дати дітям інформацію про сучасну літературу. І тоді навіть, ну, зараз навіть не аж така проблема бібліотеки, бо є електронні ресурси, врешті-решт. От почитати, ну, просто от така сучасна література. От ваші ровесники, трохи старші за вас, отак пишуть. Чому ні? І нарешті, от я зачепила за слово бібліотека. Ну, всі ми чекаємо прийдешнього генія, він тут має прийти, але якось ніяк нас поки що не складається. Кожне покоління мріє, що ну, на його очах прийде геній. Ну, де ж там, в якійсь школі, в якійсь звичайній школі, не обов'язково, в київській, далеко не обов'язково, чи львівській, десь там от ті майбутні наші романісти, якими ми будемо зачитуватися років через 10. То ось їм треба дати можливість читати. І це проблема формування шкільної бібліотеки, це дуже тяжка проблема, як на мене, коментування. Тому що навіть коли це тексти Лесі України, то до них таку передмову часом напишуть, що ну дихати тяжко стає. Література не повинна, література насправді нікого не виховує, це брехня, нам просто брешуть. Література для того, щоб давати естетичну насолоду. От література для того, щоб давати насолоду. І в школі вона повинна давати насолоду, а не виховувати, бо насправді вона цього, це не її заваї, вона не вміє цього робити. Замість виховання вона тільки знуджує. Я проти нудьги. Я повторюся, перепрошую. Два слова про Соломію з перших уст. Ну, я не знаю, що ви маєте на увазі. Річ у тому, що річ у тім, що ну це справді ми були близькими подругами, і я певна, що для мене Соломія Величко це можливо
Ну, в кожному разі, вона була першою, хто сказав про ті проблеми, про які було не прийнято говорити. Знаєте, от всі про це десь там кулуарно знали, але Соломія була тою першою хороброю. Вона мала відвагу сказати про це вписано, ну, в книжці. Вона мала відвагу озвучити ті теми, які її дискурс модернізму надовго визначив. Розвиток українського літературознавства визначив те, як ми переосмислюємо українську літературу. В цьому відкривавча роль цієї книжки, вона дуже важлива. Ну, я би могла зараз дуже довго говорити про феміністичну, і у вас якраз в руках ця книжка «Фемінізм. Антиоія літератури». Я би могла зараз дуже багато говорити про гендерне літературознавство і про феміністичне літературознавство, але, ну, щоб мене не звинуватили в ідеологічній заангажованості, давайте про це не будемо. Добре. Подякую. Ну, як все, то все. Прошу. Скажите все-таки, что... Скажите все-таки, что, на ваш взгляд, должно лежать в основе формирования канона в школьной программе? Литературный процесс, некий там, социокультурно-исторический процесс, да? Или все-таки определенная градация, ну, литературный процесс, но с точки зрения увлекательности, разнообразия жанров, представления ребенка о литературе, как вот как о многообразии жанра и получении эстетического удовольствия. Mm-hmm. То есть вот с вашей точки зрения, что важнее? Я гуманистка, я за эстетичне задоволення і лише за нього. Тобто лише естетична насолода – це єдине, що нам може дати книжка. Єдине, що нам може дати література, це естетичну насолоду. Більше нічого. Вона не виховає патріотів, вона лише знудить. Я ще раз повторю, у мене травматичний досвід... Вибачте, хорошо, не подивіться, а система цінностей чоловічка? Система цінностей формується не... Погана книжка не сформує систему цінностей. От коли книжка дасть естетичну насолоду, як надлишок, лишаться цінності. Як надлишок лишаться цінності. Коли я прочитаю лісову пісню, я отримаю естетичну насолоду. Але крім того, лісова пісня лишить у мене святобливе ставлення до... Не рубай березу, не пий же крові сестроньки моєї. Немає... Я не знаю кращого... Сотня екологічних лозунгів «Бережіть природу» не зробить того, що зробить оця фраза Мавки для виховання шанобливого ставлення до природи і екологічної свідомості. Достеменно так само який-небудь вірш Зерова, або під тою самою Зеровою «Бажана» є вірш Брама Заборовського. Так от, вірш Брама Заборовського Миколи Бажана зробить більше для формування поваги до архітектурних пам'яток, до культурних цінностей, ніж знов-таки безліч лозунгів «Бережіть культурні цінності». Тобто гарна книжка, окрім того, що дасть насолоду, вона ненав'язливо виховає. Погана книжка не виховає. Ми маємо досвід. Виховувала дуже довго радянських патріотів радянська література. Виховала? Ні. Вона виховала циніків, які циніків щодо цих цінностей, які коментували її в анекдотах. І це правильно, це був єдина нормальна здорова реакція. Бо коли дитину змушували читати «Загибель ескадри» Корнійчука і казали, що це добре, або коли, на що далеко ходити, я дуже люблю поезію Тичини, я дуже ціную Тичину, але в школі вчили найгірші вірші Тичини. І найбільше знали радянські школярі, як учить вірші Тичини, краще з'їсти кирпичину. І нічого з тим не зробиш. Цей суржик працював більше, ніж усі тексти, які змушували вчити. Розумієте? Тобто література не виховає напряму. Література виховає, от я ще раз кажу, з моєї точки зору, не пий же крові, не рубай, не пий же крові сестринки моєї, виховає екологічну свідомість значно більше, ніж всі лозунги її. Так само, до речі, з християнською етикою. Не треба уроків християнської етики, давайте одержимо в школі, прочитаємо Лесі Українки і прокоментуємо як слід. І ще значні, а літературний процес, це до точки зрення? Ви розумієте,
В школі треба дати уявлення про літературний процес. Чому ні? Але ну, там ж не так багато часу на це дається. Найзагальнішому літературному, ну, діти розуміють поняття стилю. Треба дати поняття стилю насамперед і зміни стилів. І ось кожен письменник є представником цього стилю. Ми говоримо, є неоромантизм. І давайте неоромантизм представимо Лесею Українкою, а не кимось слабших поетів. Не, скажімо, з Переломом Черкасенком. Ми говоримо про те, що є, скажімо, ну ми ж врешті-решт, ми романтизм представляємо Байроном, ми не представляємо якимись забутими письменниками. Ось тут має так само бути. До речі, зверніть увагу, що у вивченні зарубіжної літератури у нас ідеологія менше давить, ніж у вивченні української літератури. І нічого, любимо зарубіжну літературу. Скажіть, будь ласка, які принципи щодо створення канону варто було б запозичити у наших сусідів, на вашу думку? Я маю на увазі російську літературу і західноєвропейську. Як там це відбувається? Я не аж так знаю, що робиться зараз у росіян. В принципі, в українців більше клопотів, ніж у поляків, тому що у поляків ніколи не було таких чорних дір, як у нас. Те, що зробили з української літератури, розумієте, ну ні з ким так не зробили. Не тому, що ну, українці люблять розказувати, як їх били, але тут таке, що правда, то правда, а правда це не гріх. Було репресовано більше 500 письменників, було вилучено ну, чи не всіх першорядних письменників. У поляків цей процес був, але він хронологічно значно менший, вони значно легше з нього вийшли. Що нас єднає, до речі, з поляками? Поляків зараз йде цілий, скільки я знаю. Поляків іде така ну, вона давно в них іде, Комбровіч до цього дуже доклався. Йдеться про процес, який вони називають «Зупинити Прометея», Марія Яніва так назвала, дуже дотепно. Для поляків так само, як для українців, Мицкевич був батьком нації, а романтична спадщина була святістю. І оця романтична, оцей тягар, у них так само романтизм став естетичним тупиком аж до ну, все 19 століття. І вони з оцим романтичним кітчем, то й чехи так само, Кундера про це багато писав, вони борються з цим романтичним кітчем, який тисне на сучасну літературу. Так що в нас тут принаймні з поляками і з чехами багато спільного. Прошу. Я би хотів повернутися до питання того, що варто включати в шкільний курс літератури. Ви, в принципі, могли би погодитися з тезою, що часом вершинні зразки української літератури не є найцікавішими для дітей. Наприклад, мені особисто, не наполягаю, що це єдина можлива думка, єдина правильна, але мені особисто, наприклад, було досить трудно читати лісову пісню в 10 класі. Скажімо, не стикаємося ми з тим, що, можливо, дітям краще давати літературу такого більш розважального плану, сюжетну літературу, ніж, наприклад, ту саму лісову пісню, да, чи Рильського, можливо. Да, ми визнаємо, що ця розважальна, умовно розважальна література буде, напевно, нижча в якійсь шкалі естетичній шкалі, вона буде нижчою за лісову пісню. Але дітям, напевно, читати їй буде цікавіше, і це їм дасть досвід читання і зацікавить їх самим цим процесом. Якщо можна, дайте один приклад. Кого ви маєте на увазі при розважальній літературі? Щоб я зрозуміла, що ви маєте на увазі. Хоча б один приклад. Викидаємо лісову пісню. Кого? Одне ім'я хоча б, щоб я зрозуміла, що ви маєте на увазі. Або жанр. Дякую, мені підказують, «Кайдашева сім'я» та саме. Вони є в шкільній програмі, але твори такого типу, я не кажу, що це що це справді цікавий для всіх дітей текст. Але тексти розважальні, сюжетні. Да? Я зрозумію. Ось це мається на увазі. А не лісова пісня, яка ставить справді дуже серйозні проблеми. Скажу так, супрощеної художньої системи. Але при цьому які дуже легко читаються і сприймаються. Я зрозуміла вас. Дивіться, тут є кілька речей. Питання трохи загострене, але насправді раціональне. Є ж в школі вчаться, дякувати Богу, скільки ми там, 11 років, я якось з цими експериментами не знаю, як на сьогодні, 12, 11, 10, по-різному обіцяють, але в кожному разі, ну, 10 років вчимося. Є ж літературу вчать всі 10 років. І очевидно, що для середньошкілля, для якихось там 5-6 класів, у нас є дуже добра дитяча література.
Очевидно, що у молодших класах треба давати Наталю Забілу. Хто написав краще про неї, ніж Наталя Забіла? Класика класикою. Очевидно, що дитячі, але дитячі літератури так само це треба відбирати. Дитячі оповідання Григора Тютюнника працюватимуть на будь-якому віковому рівні. Але це не означає. Але я, скажімо, не прихильниця давати Ялинку чи маленький грішник Косипинського для середніх чи молодших класів, воно справді надто сентиментальне, чуттєвість міняється, надто сентиментальні твори, от те, над чим плакали в 19 столітті, воно нас не зворушує, мене вже не зворушує це сентиментальне. От це надто сентиментальну дитячу літературу треба вилучати, я з цим згодна. Щодо того, чи, це вже смакове, починає, тут вже потрібен консенсус. Для мене «Кайдашева сім'я» нудніша, ніж «Лісова пісня», чесне слово. А нуднішого роману, я скажу по секрету, для мене найнудніший роман у шкільній програмі «За хіба ребуть як я слухаю». Я не кажу, що треба вилучати, Боже, збави, але він нудний. Чи можна скорочувати «Хіба ребуть воли»? Думаю, що можна, чому ні. Тобто, тут так, все-таки три, от там курс історії літератури, якщо я помиляюсь, в школі три останні роки. От там не треба переобтяжувати, я згодна, що не треба переобтяжувати текстами, не треба давати університетський курс у школі, що один урок на Сковороду, один урок на Лесі Українку, але всіх даємо. Можу представити менше. Я думаю, що проблема з лісовою піснею у вас була та, що ваша вчителька не спромоглася вам пояснити, як її читати. Всього лише. Бо не нудний це твір. Це не нудний твір, просто він достатньо складний для сприйняття. Він естетично вартісний. А дитина в 10 класі навряд чи може оцінити. Чекайте. Я скажу з цього приводу так. Дитині в 10 класі теорема, скажіть там кого, щоб не Піфагора, а кого там ще є теорема, теж складна. І, в принципі, закони фізики теж складні. Я теж в школі багато сліз провела над цими геометричними фігурами. Це така справа. Гімназична освіта. Так, в гімназії вчитися важко і потрібне певне зусилля. Знаєте, культура не падає в обійми кожного, хто її запрагне. Вона вибаглива жінка, вона вимагає, щоб за нею от якось так, знаєте, повпадали трошки. Так що хочеш бути культурною людиною, хочеш мати естетичний смак, потрудись його виробити. Ну тут тільки так. До речі, є ще одне питання, що у нас охоче поділились. Ну я переконана в тому, що культура не падає в обійми кожного, хто її запрагне. Вибаглива жінка. Ще раз кажу, але є ще проблема. У нас безліч шкіл гордо називають себе гуманітарними ліцеями і гімназіями. І ніхрена, вибачте, не роблять, щоб вчити інакше, ніж у звичайній школі. Як на мене, дурниця зробити спеціалізацію там економічний клас 10 років там чи бухгалтерський клас. Це дурне. Але для старших класів може бути поділ, і тоді десь вчать глибше математику, а десь вчать глибше літературу. Це нормально. Я думаю. Я, в принципі, згодний, звичайно, з тим, що ви кажете, але в мене таке питання. А як ви бачите практичне застосування? Тобто, яким чином все, про що ви говорите, можна реально впровадити? Тим більше, що все-таки, якщо говорити про таку дальшу перспективу, то має йтися десь, скажімо, там, я не знаю, через 10 років треба переглядати кожен раз програму і додавати нових сучасних письменників. Чи так, чи ну, або тих, які вже ввійшли в канон, які ще не були в каноні 5 років тому. Тому що у нас дуже часто, в тому числі університетська програма, побудована таким чином, що вона закінчується, історія літератури закінчується в 20 столітті. Яким чином, це ж треба теж механізм якийсь проробити. Чи ви бачите, яким чином можна це впровадити, те, про що ви говорите, реально в практику шкільну університетську? Ваш оптимізм мене вразив. Ви неймовірний оптиміст. На жаль, на превеликий жаль, що 5 років генії не з'являються. Так що ні, що 5 років долучати нових не треба. Треба лише провести. До речі, ми говоримо про програму, я розумію, це болить. Я говорила про канон, про функціонування канону. На щастя, канон функціонує поза програмою. Кожен з нас читають не тільки ті, хто вчаться на філології, і люди хочуть знати, що їм читати от поза освітою. А щодо освіти, нема іншого механізму, як критикувати Міністерство освіти. І домагатися от такого якогось обговорення, якнайширше обговорення і залучення, і вимагати залучити фахівців до вироблення цієї програми. Для чого я й кажу, комітет ображених мав.
Прошу вибачення, але ж є комісія з суспільної моралі, яка начебто займається цією справою. Чекайте, а який стосунок має мораль до мораль до естетики? Вони забороняють, вони ж заборонили там твори, у яких входили раніше до шкільної програми. Чекайте, я ще раз кажу, для мене який стосунок має мораль до естетики? Комісія з моралі робить багато поганого, я знаю. Ульяненко поганий, останній Покарчук поганий. Мене найбільше розсмішило всі історії з Юрком Покарчуком, коли прийшла міліція перевіряти, що ж він там аморально написав. У нього тоді не було ніякої посвідки, щоб засвідчити міліціонерам, що він письменник. Ну, діалог не склався. Так що, ні, комісія з моралі не поможе. Лише обговорення, лише консенсус. Тільки так. Я вперше запишуся до комітету ображених мам. Наразі, зараз просто. Якщо ще знайдеться хтось, то його буде організовувати. Про геометрію, про геометрію я їм кажу відверто, це треба здати. Про літературу я кажу, це треба знати. У нас є всі предмети поділені на здати і знати. От щодо літератури, чи питання таке конкретне, чи насправді Куліша найважливіше вивчити Чорну Раду, і чи насправді у Кобилянської найголовніше вивчити Земля. Якщо є щось легше для дитини 10 класу, зрозуміліше або корисніше, я повинна про це знати. Щодо Чорної Ради, я згодна, що Чорна Рада, мабуть, нудно читати, я згодна з цим. Але тут, ну, тут нема НАТО Ради, тому що, ну, розумієте, середина 19-го, тут є просто великий розрив. Півтора століття – це дуже багато. Старі тексти читати тяжко. Необхідно. Може, якомусь скороченому вигляді, я не знаю. Ну, вирішила така була. Щодо Кобилянської, Я б давала малу прозу, я б давала меланхолійний вальс і царівну, якби мене спитали. Але мої рекомендації сьогодні не є остаточними, їх потрібно обговорювати. Доброго вечора. Дуже дякую, пані Рива, вам за цікаву лекцію. Я багато чому цікава, десь я не почула. Але з багатьма вашими думками я не погоджуюся. Так це гарно! Як успішний вчитель, колишній успішний вчитель з 19-річним стажем, який викладає російську, українську і зарубіжну літературу. Перше, що я хочу сказати, що я не погоджуюся зі твердженням, що література не несе оцю свою виховну місію. Тому що коли ти працюєш з дитиною, починаючи з 5 класу, і коли ти бачиш, як під твоїм впливом, саме через твоє пояснення, дитина починає розуміти, вникати, і от те, що ви кажете, що не потрібно в молодшій школі, в молодших класах включати програму твори, ну, занадто, можливо, сентиментальні, на вашу думку, я знову ж таки не погоджуюся. Все залежить від того, як вчитель зуміє подати дітям цей твір, тому що читацький смак і читацьку потребу потрібно формувати. І я впевнена, що якщо, наприклад, така сучасна література українська, ну, представлена, зокрема, такими прізвищами, як Подерев'янський, як Карпа, як Жадан, більш старше покоління, і іншими, якщо ця література впаде не на підготовлений мозок і душу, наприклад, 11-літньої, 13-літньої дитини, наслідки можуть бути суто психологічні і моральні для цієї дитини достатньо, ну, скажімо так, сумнівними. Тому це також потребує певної підготовки і роз'яснення. Я вважаю, що основна програма шкільної програми, ви абсолютно праві тут, це те, що, на жаль, в нашому Міністерстві освіти подеколи, а може і достатньо часто, питаннями формування зміни, внесення змін в програми займаються достатньо формально, і це відбувається без обговорень і без врахування реальних якихось, ну, потреб суспільства, поколінь, які приходять на зміну, там, якусь зміну, ну, тут можна багато говорити. Отже, це перше. Тобто, програма, безумовно, це є дуже відповідальна справа, і вчителі не просто з якогось дива викладають і розглядають той чи інший твір, навіть і в позакласному читанні. Тобто, вони зобов'язані просто виконувати цю програму, інакше будуть наслідки відповідні у них на робочому місці. Далі, наступне. Щодо такого питання. Формування програми, воно часто є дуже, на жаль, в нашому суспільстві
кон'юнктурним, скажімо так, тому що будь-яка зміна до будь-якої програми з будь-якого предмета, вона завжди тягне за собою зміну, верніше, цілий потік нової методичної літератури, а це все пов'язано з фінансовими питаннями, і тут накладається ще одна дуже страшна проблема нашого суспільства – це корупція. Ну, це інша тема, тут можна багато про що говорити. Тобто, я хочу завершити тим, що, напевно, проблемою середньої школи, викладання літератури в середній школі, це є те, що у нас досить мало, скажімо так, особистостей і постатей в школі, вчителів літератури, маю на увазі, які можуть дійсно привити той інтерес і, наприклад, подати той же собор Гончара. Я була дуже здивована, коли знала, що декілька років тому з програми вилучили. Тому що, коли мої учні читали собор, а я випустила декілька випусків з 5 по 11 клас, і викладаючи собор, я вміла так подати цей твір, щоб вони були зацікавлені. І це були певні якісь відкриття, які вони робили, я допомагала раніше їм робити, викладаючи цей твір, ну і інші твори з програми. Вибачте, я відстала. Що, собор вилучили шкільною програмою? Так, його вилучили шкільною. А що ж вчать Гончара в шкільній? Скільки я знаю... Я вже 6 років не працюю в школі, зараз я не можу. Ні, чекайте, я б зараз аплодувала, якби це справді так, бо собор поганий роман. Але в програмі державного тестування він є. І в школі вивчає. І в школі він є. Це, там, ну, це у вас якась, щось тут не сходиться. Він є вже. Ну, можливо, я помиляюся, але в мене була така інформація, і я вважаю, що я була дуже здивована, коли я трапила. А щодо, допустим, корів і Кобилянського, і Коцюбинського, так, я з вами погоджуюся, що, допустим, наприклад, та ж новела Кобилянської природи, я навпаки більше акцентувала на цій новелі, викладаючи творчість цієї письменниці. Ну і, ну, а Коцюбинський це взагалі не письменниця. Дивіться, я з вами згодна, я не заперечую, що література може виховувати. Я зовсім цього не заперечую. Я заперечую лише проти того, що виховну роль літератури ставить як основне завдання. Я стою на тому, що література виховує в надлишку, так би мовити. Ми не повинні тикати пальчиком, оце позитивні герої, а це негативні. Хай дитина сама розбереться. А друге, що, розумієте, Леся Подерев'янського не треба в шкільну програму. Але він може впасти на непідготовлений, як ви кажете, ґрунт без нашої з вами участі. Подерев'янський популярний, його прочитають. І в 12 років, 13. І тому треба естетичні критерії формувати. І от у нас розмова більше йде про програму шкільну. А насправді, я тут з вами на 200% згодна. Які вчительки прийдуть у школу? І тоді це проблема не починати треба, мабуть, не шкільної програми, чи принаймні, ну, про шкільна програма нічого не вирішить, якщо прийде тупа вчителька. Тобто, як, хто вчить в університеті, як вчать в університеті, це дуже важливо. Що ви думаєте про викладання? Я український філолог, четвертий курс. Як би це сказати, є просто навчальні заклади дуже різного рівня. І викладають, на жаль, по-різному. Мій досвід вступних іспитів магістерки в Києво-Могилянській, в різних закладах викладають по-різному, але часом викладають майже на радянському рівні. На жаль. З іншого боку, університетські студенти все-таки трошки більше захищені, ніж учні. Вони вже мають якийсь власний досвід. Але очевидно, що тут так багато проблем. Шкільною програмою ми не можемо вимагати чогось від міністерства. В університеті немає обов'язкової програми, ніхто не контролює, ніхто не може мені професору наказати щось там викладати чи заборонити викладати. Це проблема отої формування академічної спільноти і статусу освіти, проблема, яка, ну, знов таки, від того, що ми проговоримо про шкільну програму, щось зміниться. Від того, що ми поговоримо про те, що в нас
катастрофічно падає престиж освіти і статус університету. Від нашої розмови нічого не зміниться. Я лише можу сказати, що я намагаюся викладати так, як я вважаю. От, ну, я вважаю, що я роблю все можливе, знаєте, для того, щоб викладати добре. І тут кожен професор мусить мати цю відповідальність. Прошу. Не запитання по суті розмови, точніше все лекції. Чи не здається вам, що конфлікт між реалістами і романтиками він не відбувся тільки того, що головна постать романтичного канону в кінці свого творчого шляху стала реалістом і таким чином започаткувала нову епоху? І чи не здається вам, що конфлікт між модерністами і реалістами вийшов таким лявим того, що головна постать реалістичного канону Іван Франко в кінці також добрався до модерністу і модернізм, здається, став чи не одним з найсильніших людей модерністів. Гарне питання. Для мене питання про проблема про реалізм. Це спеціальна дуже розмова. Проблема реалістичного стилю Тараса Шевченка. Ви його очевидно маєте на увазі. Це дуже велика проблема. Я думаю, що вона великою мірою просто вигадана радянськими літературознавцями. Шевченко все-таки принаймні в своєму поетичному доробку поет-романтик. Шевченко поет-романтик, ще раз кажу. І він сприйнятий був як поет-романтик. Млявість канону, млявість конфлікту поколінь не відбулося не тому, що Шевченко започаткував реалізм, він його не започаткував. Конфлікту не відбулося тому, що авторитет Шевченка-романтика такий великий, що власне романтичними героями, правдошукачами, в нас був і Чіпка Вериниченко, це романтичний герой, правдошукач. І Микола Джеря, і це навпаки, з-під авторитету Шевченка півстоліття не могли вибриститися. І ну, найкраще це на поетах видно. Під Шевченка писали вже тоді, коли це було позавчорашньою модою в цілій Європі. Щодо Франка-модерніста, так, Франко геніальний поет, Франко дух модернізму відчув, але він не дозволив собі стати модерністом, він просто скрутив голову. Ті самі вірші «Мої ненароджені діти», він умів скручувати голови своїм віршам для замітання плацу, як казала колись Леся Українка, для громади, так. Франко цей найбільший наш поет, цей університет в одній особі український. Франко себе от отожнює, він закінчує програмний вірш «Я є мужик». Ну що тут скажеш, який тут модернізм? Франко програмово сказав «Я є мужик», пролог на епілог, прогресистська віра. Франко долучився до модернізму, але лише краєчком. А конфлікт там відбувся, він не був млявий, тільки він відбувся через те, що не було журналів, просто не було трибуни. Він відбувся на рівні обміну епіграмами і приватного листування, переважно. А далі, як тільки з'явилися журнали, від журналу «Українська хата», журналу «Шлях» і далі, «Мистецтво, життя і революція» і далі, там уже конфлікт відбувся повноцінно і повнозвучно. Знаєте, таких філіпік, як дозволив собі Євшан на адресу Сергія Єфремова, «Лицар темної ночі», там «Лицарі на печі» і так далі, та такого градуса полеміки у нас після того ніколи не було, аж до появи там, я не знаю, Подерев'янського і Бондаря-Терещенка. Я все хотів повернутися до теми канону. Якщо ми вже заговорили, що література має бути визначатися, що викладати, що не викладати за якимось естетичним, то тут є одне запитання і кілька міркувань. Одне запитання, чи є консенсус в самій академічній спільноті щодо тих творів, щодо тих критеріїв. Оскільки мені видається, що наша академічна спільнота літературознавців є дуже неоднорідною сама по собі. Тобто, наскільки це можливо досягти якогось консенсусу, чи це не буде, грубо кажучи, диктат однієї групи літературознавців, який видається, що те потрібно в каноні, а то не потрібно, і все таке інше. Це перше.
це питання, власне, і певні ремарки. Ну, мені видається, що тут ми дещо трохи маразматична сама по собі постановка питання, оскільки, по-перше, мені видається, що тест, загальне тестування зовнішньої літератури, ну, це дещо маразм, оскільки, якщо ми вже визнали, що ми читаємо літературу в школі для естетичного задоволення, то навіщо потім оцей питальник в кінці? Тобто це якось от, одне з іншим не сполучається, це по-перше. А по-друге, мені видається, що треба відмовлятися від жорсткої і взагалі ставити як перше питання відмови від жорсткої програми, з літератури в школі, де, власне, ми можемо забити, як певні опорні точки, кілька імен з дуже кількома текстами, а потім ввести якісь формати вибірковості. Тобто і вчитель вже на свій розсуд, в залежності від своїх вподобань або уявлень, буде, відповідно, ці всі речі викладати, оскільки так у нас виходить досить така теж совкова схема сама по собі. Це що я хотів сказати? Я почну я заперечу спочатку ось що. Ну, не заперечу, а доповню вас. Канон не лише для того, щоб знати, що вивчати. Канон для того, щоб знати, що читати. Ось я, ну, наприклад, у мене таке трапляється, у мене математична освіта, я нічого не читала, і я захотіла стати письменником. Бог так дав. І от тоді переді мною проблема, що прочитати, щоб знати українську літературу, бо я інакше не стану письменником. Тобто не тільки, канон потрібен не тільки для шкільної освіти. Канон потрібен ще й для письменників, просто для тих, хто хоче знати, що прочитати. Ще раз кажу, життя людське скінченне, і коли можна, є ризик прочитати лише погані книжки, а не хочеться прожити життя, прочитавши лише погані книжки. Канон потрібен ще й для цього, для читачів. Є не лише викладання, є ще просто, по досі є такі дивні люди, які просто люблять читати, чесне слово, я сама такий знаю. Це перше. Щодо екзамена, ну, знаєте, тоді треба, відмінити тестування, це така справа. Можна, але тоді з історії треба відміняти, бо історія теж для того, щоб знати, для того, щоб... Це одне іншого не відміняє абсолютно. І тоді потрібен, якщо це такою, то тоді потрібен тільки оце з безпеки життєдіяльності випускної іспити, більше нічого, бо все інше не обов'язкове. А навчити не пхати пальці у розетку, так і треба. І нарешті щодо флексибільності. Я не думаю, що це можна на сьогодні. Чому Савкове ж? Програми є скрізь, не тільки в Савку були програми. Скрізь є програми для ліцеїв, для гімназій, для шкіл. Питання, якщо дати можливість вибору, це значить дати можливість вибору вчителю. Дати можливість вибору гарному вчителю, звичайно, можна. Але, на жаль, так не є. Очевидно, це приведе просто до того, що якщо вибір, то будуть вчити одне на вибір, та й все. Ну, не можна дати можливість вчителю, скажімо, не вибрати Шевченка, а замість нього вибрати Куліша. Ну, не можна, розумієте? Ну, зараз всі скажуть, що не можна, правда? Ну, якось, ну, щось у нас цьому суперечить. Так що, це складне питання. Я не думаю, що можна давати вибір. То інша справа, що воно так і було, до речі. Були три програми. Була програма для звичайних шкіл, і були дві розширені програми, якимось там чином. Тобто програма для отих самих гуманітарних ліцеїв і гімназій має бути інакше, ніж програма для загальноосвітньої або математичної школи. Але зараз цей принцип не працює, бо якось, ну, наскільки я знаю. Якщо я на всі ваші питання відповіла, мені було приємно почути вашу концепцію, яка мені нагадала преамбулу до роману Оскара Вайльда «The Picture of Dorian Gray». Ви згодні? «All art is quite useless». Немає таких моральних чи неморальних прикладів, є лише гарно, чи погано. Ну це так. Так, то ні. Згоден, і мені приємно, що це перекличка через 100 років, розумієте? А щодо тих опіній, що ми почули, що мусить бути ще й, ну, повчальна література, можна сказати, так? Нравоучительна література. То я вважаю, що повчальна література виховує гарні нрави не краще, ніж книжки про
профусту і корисну їжу, виховують, значить, ну, просто дійсно звичку згодна з вами харчування. От. І ще ви сказали, що от була така течія, значить, ну, проти орієнтації на божицьку мову, так? Ну, це грубо кажучи. Ну, проти спрощення лексики, я так розумію. Але от, може, ви знаєте, у Яна Парантовського є така книжка «Алхімія слова», і там він спеціально присвячує один там розділ, значить, атаки проти сучасних філософів, які занадто багато, які вам вважає, застосовують загальнонаукових слів, щоб справити враження дуже розумних. У нас такі політики були, ви, можливо, знаєте нашого головного політика, який любив так козиряти всякими там термінами, там із банківської, там, економічної лексики. От. Так він протиставив їм грецьку філософію, він казав, вона користувалася простою мовою грецького народу, бо вона була первородна. А ці пізніші філософії, вони носять другорядні там епігорські. Оце я хотів сказати. Дякую. І то все, я з усім згодна, ну все правильно. Дійсно дуже хочу щось запитати. Можливо, я так. Я хочу вас запитати, ви вживали термін рівень таланту. Це не термін, це словосполучення. Словосполучення, вірніше. Рівень таланту. І чи існують якісь певні критерії рівня таланту? Чи це суб'єктивно все? Ну, бачите, воно, коли я читаю твір невідомого мені автора, то воно суб'єктивне. Мені здається, що воно то... І люди часто помиляються в першій оцінці. Але для того, щоб довести, що Шевченко безталанний поет, для цього сьогодні треба дуже постаратися, докласти дуже багато зусиль і навряд чи переконаєте. Тому що надто багато людей вже сказали, що він талановитий поет. Розумієте? І отут знов таки сучасники ніколи, сучасники можуть помилятися, сучасники ніколи не певні щодо канонічності письменника. Уже було багато, до речі, багато було, от, здавалося, світоч покоління, а потім він десь пропадав. Але письменник цей буде впливати на своїх наступників, і ось тоді це дуже добрий критерій. Шевченко впливав на дуже багатьох. Якщо ж на те пішло, Микола Зер вплинув на такого поета, як Ігор Римарук, цього достатньо, щоб визнати Зерова канонічним. Скільки можу судити, Улас Самчук не вплинув на якогось потужного українського письменника наступного покоління, і це свідчить про його порівняно меншу канонічність. Ось так воно виходить. Але він був в діаспорі, тобто він не був і тут не вивчався. Зеров теж не вивчався. Не вивчався Зеров. Тому якби ще й немає якби того часу. Ні. Зеров так само не вивчався. Дякую. Я хотів би все ж таки повернутися до теми естетичного критерію під час формування програми, про яку колега згадував. Власне, просто у нас розмова точиться так, що виникає враження, що літературний канон, він є, зрозуміло, конвенційним, він є змінним, залежить від епох, залежить від зовнішніх факторів тощо. І якось так виникає враження, що естетичний смак та естетична якість тексту, вона є загально всім зрозуміла, є недискусійною, є незмінною, є непередзагненою. А це, ну, можливо, не зовсім так, тому що однозначно всі погодяться з тим, що так, варто читати якісні тексти, викладати якісні тексти, вивчати якісні тексти, і навпаки не треба читати, вивчати погані тексти. Але коли почнеться особливо громадське обговорення щодо програми літератури, я думаю, почнеться великі суперечки щодо того, що ми вважаємо історично якісним, а що ні. Не кажучи вже про те, що власне естетика, наприклад, того ж романтизму і естетика модернізму, вони за собою, ну, між собою вони різняться. І не тому, що одна краща, а інша гірша. Це перше запитання. І друге запитання щодо виховної функції навчальної літератури. Як на мене, є точно така виховна функція літератури, як вміння сприймати художній текст. Тому що, це не виховна функція. Гаразд, навчальна, я не знаю, як це її можна назвати. Однак, зрозуміло, що якщо дати
дитині там школяру 6 класу, 7-го, одразу текст Миколи Хвильового, там будь-який, там навіть я романтика, він його може не сприйняти не лише тому, що він естетично неякісний чи ще якийсь, а тому що власне він не готовий до читання прози такої, яка є не завжди сюжетною, де фабула не є хронологічною і так далі. Якщо хтось спілкувався з сучасними підлітками, часто можна побачити, що вони навіть голівудські фільми, вони їх не можуть сприйняти, тому що там фабула розвивається не хронологічно, вони губляться, вони не можуть цей сюжет відчитати. Література це, як на мене, навчальна література, це основний механізм, який може задати ці стратегії, читацькі стратегії, стратегії читацької і, власне, художнього сприйняття будь-якого художнього твору. Почнемо з кінця. Ну, так ніхто є романтику в 6-7 класі не дає. Це тексти, які йдуть в 3 листа, які йдуть в 10-11 класі, а між 14 і 17 років стрі є. Зрозуміло, але я про те, що чи має бути певна градація від умови? Так, звичайно, звичайно. А щодо того, що будуть суперечки про естетичну якість, будуть. Але немає іншого способу домовитися, як в процесі вільного обговорення. Немає іншого способу домовитися, як все-таки послухати тих, хто багато читає. Багато читають переважно професори літератури, їх варто питати. Ми просто ще ж не пробували, ми от наперед кажемо, що спитаємо професорів літератури, вони такі ідіоти, що вони нам порадять бозна що. Давайте спробуємо. Ми вже багато питали чиновників, виходило погано. Давайте спробуємо спитати професорів літератури. Я вірю в своїх колег, я певна, що наша академічна спільнота зможе домовитися. Тобто залучіть фахівців. І головне, сформуйте програму прозоро. Я ще раз кажу, я хочу побачити людину, покажіть мені ту руку, яка викреслила Рильського з державного тестування. Я просто хочу побачити, мені цікаво. І думаю, що не я одна з присутніх тут. Так що немає іншого способу, як домовитися. І домовитися можна. Плюс-мінус, але домовитися можна. Навряд чи людина, яка має читацький досвід, от в українській літературі, от достатньо просто добре начитатися української літератури, щоб не вимагати, скажімо, поставити в шкільну програму замість, господи, ну давайте так, замість «Я романтик» і «Солонський яр». Якщо от є філологи, я думаю, я хочу почути так. Тобто тільки читацький досвід, тільки апеляція до читачів, тільки обговорення до фахових читачів, якщо хочете. Працюємо 2 години, як... як скажете. Ще останнє запитання, якщо хтось є, будь ласка, маленький. У мене таке питання, ви говорите про формування естетичного смаку, так? От порадьте, будь ласка, мені дуже цікаво, що, наприклад, з якої літератури, яка випускається останні 20 років, от яку п'ятірку, не знаю, авторів ви б порадили, щоб почали його формувати? Ви маєте на увазі живих чи класику? Живих. Дивіться, естетичний смак найкраще формувати взагалі-то класикою. Я би почала, якщо говорити про хронологію, я би почала з Наталі Забіли, років так у 3. Дуже добре, я знаю ну, своєї сім'ї, в 3 роки Наталя Забіла чудово формує естетичний смак. Знаєте, була собі хатинка, хатин дірявий чобіток, а мені жила бабуся і з нею 100 діток. Нічого кращого немає для формування естетичного смаку в 2-2,5 максимум 3. Далі є ще багато гарних текстів. А якщо говорити, це все інше питання, якщо говорити про сучасну літературу, для мене, мені важче з поетами, можливо, а я назву 5 моїх улюблених, просто я назву 5 моїх улюблених письменників, якщо хочете, останнього 20-ліття. В прозі це буде Жадан Прохасько і Оксана Забужко. В поезії це Ігор Римарук, Василь Герасим'юк. Я б уже ще назвала, я обіцяла п'ятірку, хай буде п'ятірка. Дякую.